Повідомлення про те, що звільнюють завідуючого кардіологічним відділенням, для всього персоналу лікарні було несподіванкою. Главный врач больницы поставил его в известность о том, что он должен за один день, полусуток, что он должен уйти со своего заведования. Вот. Причина. Причина? Возраст. Он столько лет отдал этой больнице. Он вырастил таких кадров. Сколько больных обязаны ему своей жизнью. И такого человека надо было проводить с почестями, а не вот так вот растоптать. Мы не можем этого позволить. На захист Ігоря Ковальського висловлюються і його пацієнти. Я сам имел два инфаркта, и дважды меня вытаскивал с того света Ковальский. И поэтому для меня это просто как гром среди ясного неба. Сам Ігор Ковальський знаходиться на лікарняному. Я на больничном сейчас, не образовать не могу, у меня восстанавливается фаренгит. Ситуация в больнице нормальная, больница работает в штатном режиме. Все, после выхода когда с больничного, потом будут все вопросы. Надію Цихоню, яка працювала заступником головного лікаря Центру первинної медичної допомоги номер 1 та повинна була сьогодні приступити до виконання обов'язків завідуючого кардіологічним відділенням, персонал лікарні просто не впустив у приміщення. На сьогоднішній момент я в адміністративному корпусі рішаю вопросы по документообороту, поэтому какой располагаете вы информацией, можете со мной поделиться. У лікарні вважають, що Цихоня не має достатнього досвіду, щоб очолити кардіологічне відділення. Все знають Надежду Іванівну, який її стаж роботи, що вона не працювала ще в стаціонарі кардіологічному відділенні. Я вважаю, обосновано збунтувалося відділення. І врачі, і медсестри, і весь другий персонал. Це ж саме підтримує все руководство лікарні, щоб ви знали. Про відсутність необхідного досвіду говорить і сама Надія Цихоня. Є у вас опит роботи реанімаційної? Реанімаційної – ні. У міському управлінні охорони здоров'я Надію Цихоню вважають гідним кандидатом на посаду. Лікар з достатнім стажем, з достатнім досвідом роботи, займалася протягом 17 років, це те, що я знаю, допустим, програмою «Доступні ліки», знає всю амбулаторно-поліклінічну службу. Вона лікар-кардіолог, вона до вчорашнього дня суміщала як лікар-кардіолог. Втім, після протесту персоналу лікарні призначення Надії Цихоні кардинально змінилося. В принципі, те, що говорить, где-то під собою имело місце. На сьогоднішній день Надежда Івановна Цихоня зачислена під моїм приказом як врач-ординатор кардіологічного відділення. Ігор Петрович, як займав должность заведующего відділенням, так він цю должность і буде продовжувати займати. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини.